ні закону Януковича по виборах, так? Тема ця в нас? Ну, я тому запитую. Тема – велика політична реформа, акція, яка пройде 6 вересня. Так. Основна тема – акція, яка пройде 6 вересня в місті Києві. Так. Зараз ми про це будемо говорити. Хто у нас тут буде давати? Представники політичних сил і громадських організацій. Ну, то я просто не розумію, що ви тут, що ви робите. Ви робите для картинки чи для... Андрій, сядь, будь ласка, послухай, і ти поймеш, для чого ми... А що мені розуміти? Ну, дивись, я не хотів... Давайте я прийду на ваш захід і буду так само допомагати. Зараз ти як хто питаєшся? Прошу? Ти зараз питаєшся, ставиш претензії як хто? Як голова Тернопільської міської організації «Сили людей». Ви можете себе розчарувати вже півтора місяця, як тебе викликаєш партію. Я, дивіться, то ви не обманюєте людей, то у вас є... У мене є виписка. Відкриваєте не виписку, відкриваєте гадження, дивитесь в юстиції. От зараз ви відкриваєте, якщо є в когось бажання, ні, центральні керівники партії себе виключили півтора місяця. Я не ходив вмішуюсь, бо сьогодні прес-конференція не по цьому. Давайте ви питання сили людей будете вирішувати в силі людей. Ні, я про силі Юлю кажу, скажіть. Так, нас не було і партії вирішили з ним. Ви зараз всі казали, що від кожної партії проєкт людей. Розумієте? А ви, я вам не скажу, як ви кажете про виключення, я вже вам добавлю. Шановні пане. Ні, стоп, наші внутрішні питання. А не внутрішні питання, ми згодом... час журналістів, ми затягуємо час партійців. Будь ласка, давайте послухайте. Дякую, дякую, ви мене запросили, дякую.